Доброго вечора. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля-Центр». Підсумковий інформаційний випуск п'ятниці, 12 жовтня. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску ви побачите. Хмельниччина вступила в передепідемічний період захворюваності на грип та ГРВІ. Пам'ять загиблих на Сході військових та героїв Небесної Сотні сьогодні вшанували у Хмельницькому. Близько сотні спортсменів змагалися на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу у Хмельницькому. Хмельниччина вступила в передепідемічний період захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомила лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. За її словами, найнадійніший метод профілактики грипу – це вакцинація. Чи є вакцини в аптеках Хмельницької, що потрібно для того, аби зробити щеплення, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Хмельничанка Наталя Гридько вперше в житті робить щеплення від грипу. Щоб не захворіти, серйозні штами йдуть в цьому році, тому я вирішила зробити щеплення. За словами заступниці головного лікаря Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Світлани Оленкевич, в цьому році кількість бажаючих зробити щеплення зросла. Бажаючих набагато більше, ніж у минулому році. Люди, напевно, робили щеплення, усвідомили, що це безпечно, це гарний захист. Профілактичне щеплення проти грипу, каже Світлана Оленкевич, не обов'язкове і проводиться за бажанням пацієнта. Вакцина проти грипу цього року в нас зареєстровано 2 торгових марки. Одна вакцина французька, друга корейська. Зараз є в нас в аптеках французька вакцина «Ваксігрип». Коштує приблизно 300 гривень, плюс-мінус 298, 299 до 300 гривень. Вакцина, згідно з інструкцією, не має практично протипоказів. Її можна вводити навіть вагітним і дітям молодшого віку. Минулому році нам закупили 1200 доз вакцини, ми всі їх використали, жодної побічної дії було не зареєстровано. За словами заступниці директора першої хмельницької аптеки Олени Возненко, вакцини від грипу в аптечних пунктах міста є. Аби отримати щеплення, охочі повинні спочатку звернутися до лікаря за дозволом та рецептом. З цим рецептом клієнт підходить, йому видають сумку-холодильник і запроваджують маніпуляційно, де йому і проведуть вакцинацію. Тому обов'язково дотримуватись холодовий ланцюг, тому що ця вакцина має зберігатись при температурі 2,8 градусів. Це є обов'язковою вимогою. Крім того, обов'язково для того, щоб провести маніпуляцію, показати чек, на якому вказані години і хвилини, коли бажаючий придбав цей препарат. Це має важливе значення, тому що ці штами чутливі на температурний режим. Безкоштовно отримати щеплення зможуть діти, які мають пільги, повідомив начальник міського управління охорони здоров'я Борис Ткач. Сесія, яка відбулась міської ради, виділила 165, ну майже 165 тисяч для придбання вакцини проти грипу, для вакцинації пільгових категорій дітей. Хто сюди входить? Сюди будуть входити діти-сироти, діти соціально незахищених сімей, діти-інваліди. Для дорослих груп ризику тільки за власні кошти або за кошти підприємства, якщо якесь підприємство буде бажати щепити своїх працівників. В цьому сезоні на Хмельниччині циркулюватиме 4 штами грипу, каже лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я України Лариса Калінер. Очікується наступна циркуляція вірусу за підсезон 18-19 років. Вірус грипу типу А – Мічиган, H1N1. Вірус грипу типу А – Сінгапур, H3N2, вірус типу грипу Б – Колорадо, і вірус грипу Б – штам Ямагата. Захворюваність на грип та ГРВІ реєструється протягом року, але спостереження в Україні розпочинається щотижневе 40-го тижня року, нас в цьому році з 1 жовтня. Підйом захворюваності очікується, іде в холодну пору року, він розпочинається з жовтня, листопада. А епідемія взагалі розпочинається на перших тижнях наступного року, десь 4-5 тиждень 2019 року. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр.
Хмельничани вшанували пам'ять загиблих на сході України військових та героїв Небесної Сотні. Сьогодні родичі загиблих, представники влади та жителі міста поклали квіти до меморіальної дошки, що на Майдані Незалежності, і згадали полеглих хвилиною мовчання. Анастасія Олексюк далі. 9 ранку у Хмельницькому на Майдані Незалежності зібрались родичі загиблих, представники влади та жителі міста. Сьогодні тут згадують загиблих на сході військових та героїв Небесної Сотні. Квіти кладуть до меморіальної дошки, де розміщені фото загиблих військових та учасників Революції Гідності. За словами виконуючого обов'язки керівника обласного центру підтримки учасників АТО Володимира Шрубковського, починаючи з 2014 року на Донбасі загинули 240 бійців з Хмельниччини. Станом на сьогодні ми маємо більше, ніж 240 загиблих в області. Це ті, які віддали своє життя на сході України у стримуванні збройної агресії з Російської Федерації. Сьогодні ви почули, їх зачитали пофамільно. Є та кількість осіб, які станом на сьогодні не є зачитано. Це ті, які проходили службу в нас в області, але поховані на інших територіях нашої України. Але ця кількість набагато більше. Сімей загиблих, ця кількість перейшла вже за майже 400 чоловік. Це і мами, і батько, і дружина, і дітки обов'язково. Ті, які звертаються, ми максимально стараємося допомогти. Учасник бойових дій на сході Михайло Сичов приїхав до Хмельницького із Києва. Розповідає, що 2 роки тому на сході загинув командир його 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Тут командир мій, фото є, Рубцов Андрій Іванович. Приїхали вшанувати пам'ять командира. Я сам з міста Олександрія, але мешкаю в Києві зараз. І поїхали сюди з Києва з хлопцями. Приємно, що пам'ятають люди, малувато, мабуть, людей було, все ж таки, не знаю, скільки було розпіарена там чи акція це, але приємно, що все ж таки пам'ятають загиблих і пам'ять людська поки що ще жива. Подивимося, як далі буде. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. Ключі від квартир отримають завтра 47 нацгвардійців. Усі вони служать у військовій частині 3053, що дислокується в Хмельницькому, повідомив тимчасово виконуючий обов'язки заступника командира частини Ярослав Бігус. Будинок для військових збудували в обласному центрі за адресою вулиці Трудова, 7/9. Усього там 90 квартир. Загальна площа багатоповерхівки – 5 тисяч квадратних метрів. Будинок збудований в рамках державної програми забезпечення житлом військовослужбовців, сказав Ярослав Білогус. Подробиці про це дивіться завтра о 19-й годині в нашому випуску новин. 300 курсантів Національної академії Державної прикордонної служби імені Богдана Хмельницького влаштували флешмоб до Дня захисника України, який, нагадаю, відзначають 14 жовтня. На плацу Вишу вони утворили спочатку тризуб, а потім мапу нашої держави. На цьому відео видно, як прикордонники вишиковуються, аби створити кожну з областей України та окупований Крим. Такий флешмоб в академії відбувся вперше, повідомив ректор Олег Шинкарук. Які ще події відбулися сьогодні в нашій області, дивіться в другій частині нашого випуску. Калинова алея з'явилася на території Хмельницького колегіуму імені Козубняка. Комунальники демонтували годинник з Хмельницької каланчі. Близько сотні спортсменів змагалися на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу у Хмельницькому. Калинова алея з'явилася на території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. 24 кущі калини там сьогодні висадили учні перших та 11 класів. Як це було, бачила Ірина Хижа. На території Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка учні перших та 11 класів висаджують кущі калини. Усього висадили 24 сортових саджанці. 11-класниця Катерина Мартинкова каже, калину саджає вперше у житті. Мені здається, що біля стін нашої рідної школи повинен бути національний символ, адже дітям, можливо, навіть нашим дітям буде приємно йти у школу і бачити цю прекрасну алею тут. Це досить відповідально, адже потрібно це зробити якісно. Традицію, звичайно, можна продовжувати, тому що це така прикраса своєрідна, дуже гарна. Першокласник Назар Казва теж посадив кущ. Садити калину, щоб
ми були тут в школі здорові, бо дерева подають киси. Калина – це вона подає добро і вона нам дає вітаміни. Директорка колегіуму імені Володимира Козубняка Оксана Віхтюк каже, калина – український символ, який оберігатиме їхній навчальний заклад. Саджанці закуплені сортові, щоб калина була, дійсно прийнялася, щоб вона росла і родила, вже квітнула і родила. Віримо, що вона буде нам допомагати, захищати від чогось лихого, що буде допомагати ростити наших дітей здоровими, а ще буде виховувати їх саме патріотами і тих, хто буде любити свою землю, свою батьківщину, свою Україну. Калинова алея слугує початком нової традиції Хмельницького колегіуму імені Володимира Козубняка. Надалі у навчальному закладі щороку хочуть садити кущі калини напередодні 14 жовтня. З нагоди появи на території колегіуму Калинової алеї тут влаштували благодійний ярмарок. Продають на ярмарку коробки, що вони зробили своїми руками, що вони випекли, якісь солодощі, цукерки і прикрашають вигляд такого осіннього ярмарку, приуроченого до Дня козацтва, до Дня захисника вітчизни. До благодійного ярмарку долучилася мама першокласника Катерина Казва. Каже, на продаж спекла кекси. Дуже раді, що наша школа і, зокрема, мій син бере участь у такому гарному заході, саджає калину. Також ми долучилися до ярмарки, спекли кекси. І ми дуже раді, що ми і також наші діти будуть допомагати, вчаться змалечку допомагати воїнам АТО. Під час благодійного ярмарку зібрали 22 тисячі гривень. Кошти мають передати двом бійцям з Хмельниччини, які постраждали під час бойових дій на сході країни. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля-Центр». 10 кущів калини везуть хмельницькі волонтери у Волноваський район Донецької області. Про це розповіла голова Хмельницької обласної громадської організації «Дія» Валентина Базилюк. На сході кущі висадять там, де загинули військові і де встановлені пам'ятні знаки. Рослини, каже Валентина Базилюк, волонтерам безоплатно надало Хмельницьке лісомисливське господарство. Ми завтра в 6 часов ранку загружаємося і їдемо на схід України вшанувати пам'ять героїв наших, які загинули за волю України. Ми їдемо з такою місією висадити кущ подільської калини з хмельницьким корінням. Були дуже потужні бої, де багато було втрачених наших захисників під Волновахою, іменно степове, березове. Годинник з Хмельницької каланчі комунальники сьогодні демонтували. Як це відбувалося, ви зараз бачите на відео. Як повідомив начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачук, до кінця року на місці старого годинника, який працював тут 14 років, з'явиться новий. Електронний годинник з механічним циферблатом. На замовлення управління ЖКГ виготовляє львівська майстерня, яка займається годинниками великими. І виробляти, і монтувати. Це не китайські годинники, а виробник Львівик. Ми нічого ще не витратили, ми навіть договора ще не підписали, але в бюджеті закладено 200 тисяч. Близько сотні спортсменів змагалися сьогодні на чемпіонаті області з легкоатлетичного кросу у Хмельницькому. Участь брали атлети в 8 вікових груп із 4 міст та 4 районів області. Відбувалися змагання в Лісогринівецькому масиві. Детальніше про їх перебіг у сюжеті. Чемпіонат області з легкоатлетичного кросу – відбіркові змагання. Переможці та призери можуть увійти до збірної команди області на всеукраїнські змагання. Є тут і представники Славути, і Хмельницького, і Кам'янець-Подільського, ряд сильних спортсменів, які будуть претендувати, і в залежності, як вони виступлять на цих відбіркових змаганнях. Щороку проводяться ці змагання, і ці спортсмени їздять. Є такі, що неодноразово були і переможцями, і призерами чемпіонату України. Так що і ці люди приїхали сюди. Серед кадетів, спортсменів 2003 року народження, першим фінішував славутчанин Антон Мігель. Він пробіг дистанцію 2 кілометри за 6 хвилин 13 секунд. Я думаю, моя дистанція – це 1505 тисяч метрів. Сьогодні я пробіг 6.13 і такого. Я вже до фінішу єлі-єлі добігав. Ну, я думаю, на Україні на кросі має бути краще. За 9 хвилин і 47 секунд пробіг дистанцію 3 кілометри кам'янчанин Андрій Атаманюк. Він відірвався від найближчого переслідувача на 22 секунди. Я хотів, щоб це було якось цікаво, феєрично, щоб люди побачили мою силу, яке може відірватися від всіх.
наскільки я сильний. Один із тренерів 16-річного кам'янецького школяра називає вихованця талановитим атлетом. Його тренер Кузьмінський Володимир у свій час пішов в АТО, відслужив в рік АТО, прийшов, що він віддав мені цього мальчика, щоб я його тренував. Так ми разом, співпраця наша привела до того, що це талановитий мальчик, я думаю, в майбутньому буде в збірній України, повинен бігати на Олімпійських іграх, на світі, на Європі. От, талантлива дитина, ви бачите, як він фінішував, позаді всі були там по 150 метрів. Учасники, залежно від віку і статі, долають різні дистанції – від 500 метрів до 5 кілометрів. Зараз завершується забіг юніорок і жінок. Вони долають 3 кілометри. У цьому забігу із не меншим відривом від суперниць, аніж Андрія Таманюк, перемагає студентка з Кам'янця-Подільського Тетяна Палінкаш. Дівчина – неодноразова чемпіонка України та учасниця двох чемпіонатів Європи. Спортсменка каже, досі визначається зі своєю дистанцією. Я бігла спринт. А потім приїхала, бо я в Львові вчилася, потім приїхала до мого тренера сюди, до Ліщука Василя Володимировича, і почала вже бігати довгі дистанції, поїхала на Україну, бігла там бар'єри, потім почала довгі дистанції бігати, крос мені, мені дуже подобається крос бігти. На чемпіонаті України з легкоатлетичного кросу в Коломиї 26 жовтня Тетяна Палінкаш змагатиметься на дистанції 4 кілометри. Поїду, якщо все буде добре, то поїду. Четвірку будемо відбиратися на Європу. В останньому забігу чемпіонату області серед юніорів та чоловіків на 5 кілометрів переможцем став Тарас Чукань зі Старої Синяви, студент Хмельницького, який також обігнав суперників на кілька десят метрів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр. На цьому наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора.